У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Святої Трійці міста Луцька попрощались з героєм Андрієм Савчуком. Його життя обірвалося на 33-му році життя в Донецькій області. Андрій Савчук, не вагаючись, пішов захищати кордони України. Віра в справедливість і правду завжди спонукала його до вірних вчинків та виважених рішень. Хороший хлопець. Мама осталась сама. Обидва сини на фронті, Андрій загинув, батька немає, сама виростила їх, дуже важко, боліє. Ну, хороший хлопець, все. Ось це справжній герой. Не оглядаючись, пішов з готовністю померти за Україну, щоб нам з вами жилося під мирним українським небом. Щоб над нами не літали ні ракети, ні снаряди, ні що інше. Щоб ми жили в своїх домах, не поневірялися по закордонах. Щоб ми вчилися в школах. Навчався наш захисник в 10-й школі міста Луцька. Однокласники пам'ятатимуть Андрія як вірного товариша і щирого друга, який завжди прийде на допомогу. Я дуже переживала, що зі мною ніхто не піде на випускний. І він до мене підійшов і сказав, та не переживай, я піду з тобою. І ми весь випускний пробили разом. Це прекрасна людина і дуже шкода, що такі молоді хлопці відходять. І просто дуже-дуже шкода, які кому ще жити і жити. Хочеться дуже, нехай його там береже Бог, і в нього там все буде добре. З дитячих років Андрій проживав на проспекті Молоді міста Луцька. Віддати йому останню шану прийшли сусіди та друзі дитинства. З дитинства завжди на велосипеді катався. От велосипед і до останнього, він завжди його крутив. Остання наша розмова, зустріч була, він сидів у дворі і крутив велосипеда. Те, що він завжди робив. Андрій разом зі своєю коханою нареченою Тетяною жили в громадянському шлюбі. Після перемоги планували весілля, якому так і не судилося відбутися. Сьогодні курва їм спекли. Все. Був дуже добрий для неї. Він приїжджав в кінці серпня, десь на початку березня, у відпустку. Це їхня була медова відпустка. І, мабуть, остання. І, мабуть, це вже точно остання. Хай з Богом спочиває. Громада міста, стоячи навколішки, дякувала герою за його мужній вчинок щодо захисту батьківщини. Просто такого живчика, такого, ну, такий завжди веселий, в нього завжди посмішка на лиці. Ну, я його тільки з хорошої сторони знаю. Дуже шкода. Це одногрупник мого брата, тому ми прийшли якби його останній путь провести, бо в нього нема можливості. Це дуже веселий був. Завжди посміхався. Дуже хороша людина. Загинув герой 8 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Хай йому буде земля пухом, хай Бог їх береже. Погана пташка своє гніздо захищає. От. А ми, українці, повинні відстоювати, от, і щоб був мир і спокій, щоб наші діти, онуки от, добре жили. Поховали Андрія Савчука на алеї слави міського кладовища у селі Гараджа. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.